З нами на зв'язку Олексій Резніков, міністр оборони України, рідкісний гість зараз на телевізійних екранах. Це в полях. Пане міністре, вітаю. Доброго ранку, пане Вадиме, доброго ранку, студіо, і доброго ранку, шановні українці України. Дякую, що знайшли час для нашого телемарафону. Пане Олексію, а у мене питання для початку дуже людське. А вам вдається висипатися? Завтра вже другий місяць після початку масштабного вторгнення, і багато хто ще не наздогнав свій сон. А ви знаєте, я навчився спати вночі хоча б годину 4 і знаходжу 30 хвилин, 35 хвилин в день. І таке перезавантаження, воно працює. Чудово. Я чому запитую? Бо знаю, що у вас постійні телефонні перемовини, вони тривають з усім світом, а часові пояси, як відомо, різняться. І як вам вдається, от мені це було цікаво, тому я і спитав. Стосовно телефонних перемовин, зараз уже відкритим текстом більшість наших західних партнерів говорять про те, що вони готові поставляти нам тяжку зброю для нашого захисту. Після чого відбувся оцей злам серйозний? Ви знаєте, ми приблизно в середині березня почали переконувати наших партнерів на тому, що не треба розраховувати на радянську амуніцію, радянську зброю, радянський боєприпас, якими ми будемо продовжувати вести війну з російськими загарбниками, а треба переналаштовувати філософію ведення війни. Українська армія потужна, сильна, але вона буде ще сильніша, якщо вона буде воювати сучасною модерновою зброєю. Це і артилерія, і засоби на далекого ураження, і танки, і бронетехніка, і літаки. Спочатку наші партнери не дуже на це реагували, вважали, що краще, щоб ми воювали далі радянською зброєю. Але на рівні президента, прем'єр-міністра, керівника Офісу президента, міністра закордонних справ, ми от п'ятьох і всі решти, і народні депутати почали тиснути на кожному рівні. І цей злам відбувся, філософія змінилася, і ви вже публічно чуєте, що 155-го калібру артилерію ми починаємо отримувати від Сполучених Штатів, від інших наших партнерів, від Франції. І сьогодні наші артилеристи вже вчаться, це вже не секрет, вже вчаться в відповідних місцях, де їх вчать застосовувати цю техніку. Так це ж стосується наших танкістів і інших фахівців. І це принципова річ, тому що тепер ми зможемо наносити ураження не на 20 кілометрів, а на 40 кілометрів, наприклад, і так далі, і так далі. І це принципово має змінити картину тієї війни. Ну, але все-таки після чого відбувся оцей злам в розумінні наших партнерів, що пора надавати все-таки тяжку зброю, а не обмежуватися тільки переносними джавелінами чи енлавами? Я буду з вами відвертий. Наші партнери не вірили, що Україна зможе перемогти. Деякі з них теж вважали, що Україна впаде за 72 години, про що мріяли в генштабі Кремля. Але коли українці показали свою не просто хоробрість, а принципову позицію не здати своєї землі, вони зрозуміли, що ми будемо боротися до останнього. І головна річ, яку вони починають розуміти, посилення ними східного флангу Європи насправді має відбуватися посиленням саме України. Бо саме ми стоїмо на тій стіні, які боронять від орків весь цивілізований світ. І я маю надію, що спільним тиском, політичним, громадським, люди повірили в Європі і почали тиснути на своїх політиків. Мені здається, це головна реальна причина цієї зміни парадігми. А це вже незворотня зміна, чи є ще ризик, що можуть передумати? Ну, дивіться, знаєте, світ настільки дивний, враховуючи систему, архітектуру сучасної системи безпеки, як ОБСЄ, як ООН, тому я переконаний, що ми маємо продовжувати тиснувати кожне звернення президента, кожне звернення прем'єр-міністра, членів уряду, депутатів і просто громадських діячів має продовжуватись. Тому що може наступити втома у наших партнерів. Ну, ви вже, от знаєте, вже важко, ви стільки там, ми вам допомагаємо, і буде оця втома. Це психологічна абсолютна реакція, тому ми маємо з вами постійно тримати їх в тонусі, пояснюючи, що це в першу чергу в їх інтересах. Україна сьогодні захищає цивілізований світ, і це не є пафосні слова. Ну, Україна не тільки захищає цивілізований світ, але й стала отією кісточкою доміно, яка, здається, змінює тепер безпековий розклад по всьому світові. Ми буквально сьогодні вже спілкувалися з послом України у Швеції, тому що і Швеція, і Фінляндія серйозно мають намір розглядати заявку на вступ у НАТО. Це дві країни, які завжди були еталонами нейтральності. Можете спрогнозувати зі свого досвіду, як буде розвиватися ця безпекова ситуація далі у світі впродовж хоча б цього року? Ну, моє припущення наступне, хоча я як юрист не люблю будувати свої висновки на припущеннях, але тут я вже можу бачити цей прогноз. Президент України Зеленський
запропонував новий формат, який називається U24 або U24, який передбачає обов'язково проведення спільної безпекової конференції, на якій треба сісти та домовитись, які сьогодні системи не працюють, які починатимуть працювати на майбутнє. І реакція на будь-яку агресію має бути протягом 24 годин. Не консультації помісячні, не обіцянки, що ми потім введемо ай-ай-ай, страшні санкції. Ні, треба буде діяти негайно і вже. І коли провідні країни візьмуть на себе таке зобов'язання, світ дійсно може почувати себе більш безпечніше. Тому що сьогодні не тільки Росія має потенціал агресії, є і інші країни, які теж думають і дивляться, якщо така слабка про архітектуру, то чому би мені не спробувати агресію проти сусідньої країни? Тому мені здається, що протягом цього року це точно відбудеться. До речі, подивимось на мадридський саміт НАТО, який має відбутися на початку літа, і їм треба буде затверджувати десятирічну їх нову концепцію, стратегію розвитку країн НАТО. Сьогодні вже народ Швеції і Фінляндії серйозно говорить про те, що треба вступати в НАТО, як в безпековий альянс. Я не знаю, як буде взаємовідносини між Україною і НАТО, чи будемо ми завтра членами НАТО, чи ми будемо після завтра. Але точно НАТО, країни НАТО вже розуміють, що Україна буде їхнім партнером. Тому що сьогодні сумісність навіть зброї, яку ми використовуємо, говорить про те, що ми не просто вміємо це робити, а ми знаємо, як це робити ефективно. Пане Олексію, а ми запрошені, до речі, на цей мадридський саміт НАТО, чи ще ні? Наскільки мені відомо, таке запрошення очікується. Я маю надію, що президент України Володимир Зеленський буде мати можливість виступити на цьому саміті персонально. Стосовно безпеки світової, НАТО – це один тільки з елементів, дуже потужний, але один з елементів світової безпекової системи. Ви буквально днями для Wall Street Journal написали статтю, де також закликали оцю ООНівську систему безпекову і конкретно Раду безпеки ООН переглянути її принципи функціонування. З чого тут треба починати? Мені здається, в першу чергу потрібно чітко, дивлячись правді в очі, сказати, що країна, яка має право постійного вето, а в Раді безпеки ООН, вона і є агресором, яка здійснила пряму відкриту агресію на дружню сусідню Україну. Це Росія, яка сьогодні бомбардує ракетами, снарядами наше мирне населення, наші цивільні міста. Ні про які там війну проти військових мова не йде. Тому не може працювати така система безпеки. Вона абсолютно банкрутувала. Так, як в свій час банкрутувала Ліга націй перед початком Другої світової війни. І якщо світ думає, що треба ще почекати якогось там рівня нової ескалації, то світ глибоко помиляється. Третя світова війна вже розпочалася і розв'язала її Росія на території України. І це буде продовження, якщо світ не відреагує. Жорстким ембарго на нафту, на газ, повне відключення від банківської системи і багато чого іншого. Я колись прогнозував, що російські кораблі не будуть заходити в порти світу. І це вже відбувається. Британія про це сказала, європейські країни про це сказали, Сполучені Штати про це вже сказали. Залишається декілька європейських країн, які все поки що думають, як би все ж таки дружити з Російською Федерацією. Але мені здається, що прийшов час, коли Генеральна асамблея ООН має зібратися і прийняти дуже принципове рішення. Країна-агресор не може права бути членом Ради безпеки ООН, тим паче користатися своїм правом вето. Ви щойно сказали про те, що деякі країни світу чекають, щоб ухвалити якесь остаточне рішення на, можливо, новий черговий рівень ескалації зі сторони Росії. Ну, але здається, що вже немає далі, куди. Після Бучі, після Маріуполя вже вищого рівня ескалації немає. Хіба що відкрите застосування хімічної і ядерної зброї. Хіба не так? Так от про це ми постійно говоримо. Кожного дня я маю по 3-4 розмови з міністрами оборони різних країн, не тільки країн НАТО, які не входять до країн Альянсу. Але і кожен раз, коли кажу, не стримуйте себе, тому що ви чекаєте, ваше зволікання – це втрата української крові в містах Маріуполь, Харків по сей день, Волноваха, Краматорськ, Сєвєродонецьк і так далі. Але на сьогоднішній день, мені здається, світ змінюється, і дуже важливо, що населення тих країн починає чітко розуміти, що загроза вторгнення Росії на їх територію теж абсолютно реальна. Подивіться на соціологічні дослідження в Росії. Більше 80% росіян вважають, що треба окупувати Польщу. Більше 40% росіян вважають, що треба окупувати країни Балтії. Ну, що там в головах знаходиться? Складне питання. На це хіба що навіть не соціологи можуть дати відповідь, а швидше медики. Пане міністре... Причому медики-психіатри, які пояснюють, чому треба забирати унітаз,
пральну машину і вести її з собою. Оце вся перемога. Пане міністре, ви вчора виступили з такою хорошою ініціативою, як на мою думку, про те, що треба потихеньку відмовлятися від такого радянського штампу, як «місто-герой», і переходити на правильну концепцію «місто-героїв», тому що місто – це люди, а герої у нас – люди. Ви думаєте, це достатньо робити на мовному рівні, чи все-таки треба якось закріпити в законодавстві цю вашу ініціативу? Ми цю ідею обговорювали з Марпєхом, військовим журналістом Олексієм Годзенка, і прийшли до цього якраз висновку, що дійсно героїчними є не міста, не каміння, героїчними є люди, які там живуть, і цивільні, і військові, медики, МЧСники, всі-всі-всі. Тому ця ініціатива поки що йде від нас, але я маю надію, що буде прийнято рішення, і наступними указами президента будуть якраз закріплюватися статус міста-героїв, а не місто-герой, як це було в радянські часи. Мені здається, це хороша ініціатива, давайте разом її поширювати. Я тільки зі свого боку буду старатися виправляти себе ж, тому що до цього треба ще теж звикнути. Оцей такий штамп «місто-герой», він засів, здається, надовго, але з допомогою медіа ми це виправимо, я сподіваюся. Ще одне питання. У нас же ж, згідно з законодавством нині існуючим, міністр оборони, тобто ви, це людина цивільна, а уся вертикаль воєнна, вона, звичайно, має бути у фахових військових. Як вам працюється, як людині цивільній, в стані війни? Мені здається, що сьогодні дуже чітко відчувається цей розподіл. Моя задача – це воєнна дипломатія, комунікації і постачання необхідного озброєння, і не тільки озброєння, для Збройних сил України. У нас прямий діалог з Валерієм Залужним, головнокомандуючим Збройних сил України, з його генеральним штабом, його заступниками. І ми кожного дня отримуємо від них черговий запит потреб, ми відпрацьовуємо ці потреби і комунікуємо їх з цілим світом. Щось отримуємо як міжнародну технічну допомогу, щось купляємо за гроші. Координуємося, в тому числі, з волонтерським світом. Роботи дуже багато, але мені здається, що така модель, вона абсолютно робоча. І я якраз не хочу носити військову форму, і, до речі, закликаю всіх, якщо ви побачите, хто вдягає пікселі цивільні особи, женіть їх зі студії. Вони не мають права, згідно з законом, вдягати військову форму. Тільки представники Збройних сил, військовослужбовці мають право носити військову форму. Все решта можуть носити парамілітарі, туристичні, будь-яку завгодно. Мені здається, що модель цивільно-демократичного контролю, коли професійні військові роблять свою роботу, воюють, а ми їм не перешкоджаємо, не заважаємо своїми порадами, це хороша модель. Так, тобто ви ті люди, які подають снаряди, чи якби тепер напередодні Великодня сказали підносити пасочки. У вас, до речі, завтра вже буде пасочка, чи точніше готова на завтра паска? Ну, я вам скажу, що починав я це з подарунків Санта-Клауса, тому що перші розмови про те, що дайте нам стінгери, я повів ще в Сполучених Штатах в листопаді, нам відмовляли, казали, це неможливо, але, як ви знаєте, в січні перші стінгери ми вже отримали. Так само нам казали, що неможливо отримати 155-й калібр артилерію, тепер ми вже її отримуємо, тому нові пасочки ми веземо щодня через кордон спеціальними конвоями, і завтра будуть нові пасочки для наших Збройних сил, які їх дуже вдало використають проти ворога. Ну що ж, ваші слова та Богові в ухо, пане Олексію. Дякую дуже за те, що знайшли для нас ці 15 хвилин. Результативного вам дня і Великодня. Міністр оборони України Олексій Резніков був з нами на прямому зв'язку в ефірі телевізійного марафону, організованого найбільшими українськими телевізійними каналами. Ми тим часом продовжимо нашу роботу.